Сьогодні в продажу Citroën Berlingo 2016 рік, 1,6 дизель, автоматична або роботизована коробка передач. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, в дуже гарному кольорі. Зараз покажу ближче, дослухайте до кінця, чому саме це авто. Повністю обслужений автомобіль, замінений комплект щеплення, оригінальний ГРМ, помпа, охолоджуюча рідина, подушки на двигуні, опорні, абсолютно все обслужено, замінено, їде без нарікань, ось переключення передач, їде дуже плавно. В комплект буде подарунок коврики Єва, ось такий салон. Відкриваються задні форточки, комфортно, не задуває. 170 тисяч пробігу в автомобілі. Зараз покаже, протестує. От. Кондиціонер, подушки безпеки. Резина Michelin. Великий багажний відсік. Запасне колесо новеньке. Все сухенько, чистенько. Вартість автомобіля 10500. Сертифікований, нагадаю. Ось такий салон. Знаходиться у Вінниці. Зараз їду за Єва ковриками. Розхід по місту 6,7 показує. Кому сподобався, заходьте в групу Viber. Там будуть більш детальні фото. Телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.